На сьогоднішній день у нас є план фінансування на затверджений план фінансування на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування в загальному обсязі 55,8 мільйона гривень. Ці кошти ми передбачаємо витратити наступним чином. На ліквідацію імковості та деформації покриття 20 мільйонів гривень. На ліквідацію деформації покриття і планування дорожнього покриття гравійних автомобільних доріг майже 2,800 мільйона гривень. На земляне полотно та водовідведення 2 мільйона гривень. На штучні споруди 2,2 мільйона гривень. На дорожні пристрої та облаштування доріг 2,6 мільйона гривень. На організацію безпеки дорожнього руху 4,5 мільйона гривень. Озеленення 1,5 мільйона гривень і зимове утримання 12,5 мільйонів гривень. Наявних коштів, на жаль, недостатньо для належного експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування. Так, попереднім обстеженням, проведеними автомобільних доріг, встановлено, що загальна кількість ямковості на дорогах області становить близько 190 тисяч метрів квадратних ямковості. На це потрібно для ліквідації цієї ямковості потрібно коштів близько 90 мільйонів лише на ліквідацію ямковості. Маємо 20, ну зрештою, можливо, більше трошки, 20-23-24 мільйона гривень. Наша задача на сьогоднішній день ліквідувати ямковість на основних маршрутах області. І безпосередньо цим ми зараз і займаємося. Розпочинаємо, як завжди, з міжнародних, національних доріг, регіональні і основні територіальні дороги, там, де є по інтенсивності руху транспорту, по соціальній значимості.